так, власне, мали змогу дізнатися, що саме корисно їсти цієї осені. І повертаємося ми до рекорду, до нашого гості, до Миколи Тарана. Повертаємося до вашого рекорду, так. Розповідайте, тому що дуже-дуже цікаво. Цей рекорд є унікальним. До мене цього ніхто не біг. Про нього майже ніхто не знає, крім норвежців, тому що дистанція була відкрита у 2017 році. І у 2017 році я не попав на цю дистанцію, тому що був ліміт учасників. І я тільки біг класичну дистанцію 42 кілометри. Але через рік я вже побіг 73 кілометри. Все ж таки... Як ви дізналися про такий марафон, якщо ви кажете, що доволі такий? І найголовніше, як ви туди потрапили? Мені здається, що там ж був якийсь відбір. Так, був відбір. Дуже дякую, дуже хороше запитання. Якраз коли я планував бігти в Норвегії, класичну дистанцію, за тиждень до уже відльоту в Норвегію, в Осло, я прочитав в журналі, що є така дистанція в американському журналі. Зовсім випадково. І я... спохватився, зайшов в інтернет, хотів перереєструватися на 73 кілометри, але було вже запізно. І я вже пізніше дочитався, що якраз є ліміт учасників, що вони набирають просто мінімум, там буквально 90 учасників. І якщо ти встиг зареєструватися протягом місяця, то ти попадаєш. Якщо ні, то не попадаєш. Але я вже було запізно для мене це. Критерії відбору. Розкажіть нам, як туди потрапити? По-перше, треба заплатити дорогий стартовий внесок. Приблизно 17 тисяч гривень. Просто щоб пробігти. Друге, те, що потрібно до того пробігти хоча б якийсь ультрамарафон, буквально 50 кілометрів, буквально. І, звичайно, мати добру фізичну підготовку. Це якось вже по собі, це вже такий фактор, що по собі можна судити. А до цього максимум який у вас був? До цього був максимум 50 кілометрів, це в Києві я біг, і 100 кілометрів Києві, але це не офіційно, бо теж я не можу. Я цим не горджусь. Насправді, як взагалі набралися сміливості бігти на таку дистанцію? А тому що, можу сказати, якщо 73 кілометри, то не знаю, хотів якось відрізнитись трошечки від усіх, можу сказати. Але і готувався до цього, і те, що я дуже Норвегію люблю, там дуже красиво. І я вирішив, що якщо летіти не так близько, то треба брати максимум. Хоч я, може, не такий прям готовий був, але якщо так далеко летіти, то треба максимум брати. Скільки часу треба, щоб підготуватися до такої величезної дистанції? Тому що, насправді, дистанція дуже велика, і це величезне навантаження на організм. Як проходять ваші дні, ваші ранки? Як це все в сумі дає такий результат? Мої вечори, як приходять, я тоді скажу, мої вечори проходять на стадіоні. Приходжу і просто бігаю, спочатку розминаюсь, там буквально 5 хвилин, і біжу свою відстань, яка в мене запланована. Наприклад, запланована там сьогодні 15 кілометрів. Вона змінюється? Змінюється, так. В неділю, коли є більше часу, то там 20 кілометрів може бути. А ви кожного дня бігаєте? Через день стараюсь. У мене ще є і зал, наприклад. Я ще й працюю, всі думають, що я вже нічого не роблю. Я все встигаю. У мене просто вже настільки склався графік, що я встигаю вже все. Повністю. Готувався я півроку, просто виходив на стадіон і бігав. От і все. І, звичайно, харчувався. Ага. З чого взагалі починався ваш шлях? Коли ви почали бігати? Коли почали? Ще з дитинства? Ні, не з дитинства, хоча я був дуже енергійним, таким потрібно десь кудись цю енергію одіти. Спочатку це було в школі легка атлетика, дзюдо, пам'ятаю, було, волейбол було і теж фізкультура, звичайна фізкультура, хоча я не прямо не скажу, що я був такий любитель. А я вже пізніше, коли вже поступив в 17 років у вищий навчальний заклад, там у мене почалась легка атлетика. 5 років, де я був фізоргом групи, ганяв там свою групу. І після того, коли я вже закінчив вищий навчальний заклад, я не хотів це покидати, біг. І я почав у себе на стадіоні бігати. І я дізнався про забіги ці всі, які відбуваються в інтернеті, зовсім теж випадково. І вирішив для себе якось масштабно себе представити. Масштабно себе представити можна де? В Штатах. От і я запланував побігти в Штатах. І буквально готувався 2 роки, бігав в Україні, в Європі. І мені відкрили візу, і я полетів в Лос-Анджелес. І став першим прикарпатцем, який там пробіг 42 кілометри. Ми ще знаємо, що ви приймали участь у змаганнях в Польщі, так? Бігли, здається, 50 кілометрів. Оце було змагання. Я просто... Ці змагання, вони дуже круті, тому що вони і на силу, і на витривалість, і
просто не знаю, як це пояснити. І те, що це змагання з перешкодами, коли це не тільки біжиш, а ще робиш перешкоди. О, цікаво, а як це? Які це перешкоди? Це наподобіє, як тренують американських курсантів, так само вже зроблено. Ну, це Spartan Race, це взагалі-то американці вони придумали. І коли є, наприклад, якась локація за містом, і там не тільки біжиш, там просто є різні перешкоди, наприклад, ядро на собі тягнеш, ну, мішок цементу можна тягнути, колоду, на канат лізти, в річку плисти брудну, в гірську річку, а ще це все, ну, або в високу гору підніматися, бігти з чимось важким таким. Бо, ну, у мене були 60 перешкод, це максимум, просто скільки існує. О, найважчі перешкоди, які були з тих 60-ти? Я не знаю, мені всі легкі були, можна сказати. Всі вам легкі були? Та, ну, не прям, але головне було сконцентруватися, що тобі треба пробігти, в тебе є ліміт часу. А так як я не прочитав регламент, я думав, що там треба встигнути за якийсь період часу. І я не зупинявся. Можна було два рази зупинитися, просто відпочити. Я цього не зрозумів, що можна такого робити. І я старався не зупинятись там. Просто де не міг перешкоди зробити, це, якщо не робиш перешкоду, треба робити бурпі. Така, ну, права кросфітівська є, наприклад. Така, а скільки? 30 разів. Ага. Я зробив, можна сказати, не пам'ятаю, 150 разів, і взагалі небагато було, можна було і більше, наприклад. І так вийшло, що я добігаю до фінішу, мене зустрічають українці, хоча я не знав, що будуть українці, і просто кажуть, ти попав у призи якісь, я кажу, не може бути. І виявляється, так, я став другим в своїй категорії, нагородження було в 10-й годині ночі, що я просто вже, у мене ноги відвалилися, але я прийшов на нагородження, і це було круто, я дуже радий, я не очікував, я у своєму житті ніколи, я не очікував, що я можу бути десь, в мене може бути нагородження. І крім того, єдине, що я хотів, отримати футболку. Хто отримує футболку, там Spartan Race пише, ультра, це вже для людей, ти коли бачиш таку людину, яка йде в ті футболці, ти розумієш, що він пережив. І я цю футболку хотів. І більше, хотів закрити це питання Spartan Race максимум і вже більше не повертаю. Зараз мене кличуть, я вже не... більше не хочу це повторювати. От ви казали, так, що на нагородженні ноги просто відвалювалися. От виникає питання, після того, як ти біжиш 73 кілометри, що взагалі потрібно для того, аби відновитися, або відновити роботу організму? Треба багато спати, не ходити, лежати і відновити харчування, звичайно, харчуватися. Зовсім просто. Взяти якийсь на деякий період комусь, скільки потрібно. Мені, напевно, потрібно, враховуючи, що я біг влітку екстремальний ультрамарафон в горах, 60 кілометрів – це максимум, то я відновлювався 2 дні. Я просто не ходив на 2 дні, на третій день я вже схотів щось робити. Це мені потрібно 2 дні на відновлення. Для деяких людей потрібно більше. Ну і звичайно до того, просто це має якось бути до того вже, наприклад, якщо людина багато бігала, їй вже легше потім відновлюватися. Яка ваша наступна ціль, яка наступна дистанція? Дуже хороше запитання, дякую вам. У мене наступна на наступний рік, на 2021, звичайно, заплановані 2 рекорди України. Я не хочу зупинятись, один – це дуже добре. Але треба, звичайно, другий, третій взяти. Я не можу сказати, де це буде, але це буде далеко за межами України. Я буду першим, це буде небезпечні ультрамарафони, це буде 60 і 100 кілометрів. І я буду в тих місцях бігти, де просто адекватна людина не додумається там бігти. А ви сказали 60 і 100 кілометрів. Так. Це як? Це якось ця дистанція буде ділитися на 2 відрізки, на 160? Чи це разом буде 160 і треба буде пробігти? Ні, це буде 60 кілометрів у першому півріччі і 100 кілометрів у другому півріччі року. Ну, насправді вражаюче. Де ви взагалі знаходите усі ці ідеї? Бо видно, що у вас очі горять, нові рекорди. Де знаходити їх? Де знаходжу? Таке запитання, де знаходжу. Просто моніторити і самі якось, чи отак от можливості просто відкриваються перед вами? Ні, просто люди в потрібний момент самі знаходяться, і вони в тому, наприклад, місці, от є в мене знайома дівчинка, вона в тому місці взяла рекорд України, стала єдиною дівчинкою, я зразу подивився, чи є там забіг. І виявляється, в тих місцях є забіги. Я думаю, а
це мені альтернатива, тому що я вже там першим не стану українцем, наприклад, але стану першим бігуном. Отак воно і попадає в мене. Але або більшості в інтернеті, наприклад, вписую країну, яку би я хотів, наприклад, відвідати, і що там є екстремальне. І далі пишу організаторам, чи бігли там українці. Отак відбувається. Зазвичай організатори не часто відписують. От і все. А самі ви тренуєте? Ні, не тренуюся. Не виходить поки що в мене, тому що в мене немає такої освіти. Якщо тренером бути, я завжди кажу, потрібно мати освіту. Я не маю, в мене зовсім освіта інша. І я... А хто ви за освітою? За освітою я інженер з буріння нафтових і газових сервовин. Неочікувано, зараз було неочікувано. І більшості бігуни, в них зовсім в них не пов'язані їхна, наприклад, спеціальність і, наприклад, із бігом зовсім. Так, як у мене. У мене теж так. Ви вже сказали, що ви працюєте. Тобто це бути бігуном, фактично, так. Бути спортсменом, це не ваша професія. Ні. Чи хотіли, по-перше, чим ви займаєтесь? І, по-друге, чи хотіли б все ж таки зробити це своєю професією і бути професійним спортсменом? Так, зараз треба подумати. Працюю я у лісі. На лісовому підприємстві. Так. Лісове підприємство матеріально мені допомагає. Все, що я заробляю, я вкладаю у біг. А чи хотів я би стати, ніколи не думав і не знаю. Мабуть, швидше, якщо казати чесно, мабуть, ні, наступний етап у мене би не був, що я би хотів стати, отримати цю спеціальність. Можливо, за пару років, мабуть. А якщо говорити про підготовку вашого організму, і ми зачепили тему харчування, ми знаємо, що ви є амбасадором німецького бренду спортивного харчування. Розкажіть, як ви харчуєтеся? Можливо, у вас от є якісь такі лайфхаки, що треба їсти, щоб мати сили бігти таку величезну дистанцію? Я зараз всім поділюся. Так, хочу сказати, що Nutrition, там, де я є амбасадором, я просто їм безмежно вдячний, тому що вони якось у мене так повірили настільки, що я не очікував. Просто інші спортсмени бажають стати амбасадорами, просто рвуться, але вони не стають. А я простий любитель і став. Себе важко назвати вже простим любителем, якщо ви пробігли двічі в Норвегії 73 кілометри. Це вже не простий любитель. Можливо, це не настільки гордість, що я ще так можу сказати, тому що це не всі плани здійснені, щоб я сказав, що я вже щось зробив. Поки що нічого не зробив. І Зовсім нічого, просто так рекорд дали, та й все. Я вже забув ці вже емоції раніше, може, якби було зразу, коли я прибіг, це би було зовсім другі емоції. Зараз це було так, я вже, можна сказати, перечекав цей рекорд, наприклад. Це коли зразу отримаєшся зовсім. У мене вчора було прості емоції, не було просто такого грандіозного. Так, повернемось до харчування. Харчуюсь я своїм спортивним харчуванням, вони мені надсилають. Я все тестую, дуже класно, мені так це подобається, що я маю можливість протестувати, реально воно допомагає. Це все. Якщо брати спортивне харчування, наприклад, це є. А якщо таке харчування, я би порекомендував до змагань нічого такого не пити, до змагань, що потім можна просто потестувати. Якщо людина готується до змагань, якщо вона щось хоче випити, наприклад, якесь спортивне харчування чи їжу, звичайно, попробувати. Буквально за місяць до змагання. Ні, перед змаганням не можна, тому що не знати, як організм на це відреагує. На самих змаганнях, там, звичайно, бувають завжди такі солодкі столи, там є банани, те, що завжди можна їсти, апельсини, води багато пити. Фрукти не всі, в принципі, можна. Я назвав такі основні. Горішків можна якісь, шоколаду можна вживати, творога багато вживати. А ви сам собі готуєте? Я так сам собі готую. У мене домашня проста їжа. Все. Я не вибагливу їжі. Я їм все. Я коли їду на відпочинок, а це рідко, коли буває на відпочинок, тому що я не можу і роботу не хочу покидати. І знаю, що треба щось вже і на відпочинок якісь поїхати. Коли я їжу, наприклад, я можу їсти все, що там є, наприклад. Просто все. Якщо зараз хтось не здивився і надихнувся і вирішив, все, от з понеділка точно починаю бігати. Так. З чого починати? Починати з того, що треба просто правильно одягнутися і
налаштуватись, поставити собі мету якусь конкретну, зареєструватись хоча б на старт, щоб це є мета така, і особливо в іншій країні, бо це оплатив реєстрацію, купив квитки, це дуже вагома така мета, що ти повинен, раз ти за це заплатив, ти повинен. Отак. Ну, але яку собі можна поставити дистанцію? От, наприклад, якщо людина ніколи не бігала. Ну, звісно, марафон одразу не пробіжиш, це усім зрозуміло. Яку там можна таку дистанцію поставити, щоб реалістично? 5 кілометрів. Це в мене було вже таке, пару разів, що я приходив теж на інтерв'ю, і ведучі казали, я обіцяю там на всю Україну пробігти 5 кілометрів, і вони пробігали, наприклад. Це мені подобається. А як відреагували ваші рідні, близькі і друзі? От вони вас в цьому підтримували? Ви приїхали з таким рекордом? Так. Я вам великий секрет зараз відкрию. У мене мама не знає, що це рекорд України, це платний. Вона це секрет. Тепер вже буде знати, мені здається. Це секрет, тому що це ви так необачно зараз згадали про це, але все ж таки. Вона пізніше подивиться, бо я не сказав, що це платне, тому що мама реагує дуже погано на це, наприклад. Вона і не дуже реагує, наприклад, що я... вона мене підтримує скільки може, це зрозуміло, але вона не розуміє, навіщо бігати. І тому я не сказав, що щоб отримати цей рекорд, потрібно було заплатити. Вона не знає, це секрет. Так, мамі краще цього не знати. Так. Але все одно, коли бачиш, як сильно у вас горять очі, то насправді ця енергія відчувається дійсно. От ви такий заряджений, насправді сповнений емоціями. Ви знаєте, мені здається, не потрібно щось вживати для того, щоб горіти ідеєю і наповнювати своє життя насправді такими прекрасними емоціями. А я можу сказати, що так виходить, тому що це все залежить також від телеведучих. Багато чого. І якщо коли телеведучі вони зацікавлені, наприклад, то і самому хочете розказувати, чому так все й получається. Дуже дякую. Отак, ще й такі компліменти відповідь. Ми вам дуже дякуємо, Миколо. І я сподіваюся, що зараз усі наші глядачі трошки надихнулися отим, таким спортивним настроєм. І, хоча б там кілька кілометрів, але можна пробігти, хоча б час від часу. Може, це стане такою маленькою мотивацією. Нагадаю, у нашому ефірі був Микола Таран, бігун, ультрамарафонець.